Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про скасування виплат внутрішньопереміщеним особам, кого з переселенців це торкнеться. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця начальника відділу прийому громадян по Новокадацькому району Прибережного управління соцзахисту населення Дніпровської міськради Наталія Прокопенко. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Наталі, як здійснюються взагалі виплати ВПО у цьому році? На сьогоднішній день громадяни, які звертаються за допомогою внутрішньопереміщеним особам після 1 серпня 2023 року, допомога буде призначатися на сім'ю. Раніше кожен отримував сам за себе, а тепер буде приходити сім'єю. Ага, тобто ці 2000, так, чи скільки, чи 3000, це на всю родину буде? Ні, це буде призначатися на кожну внутрішньопереміщену особу, але отримувачем буде якась уповноважена особа, яку визначить сім'я. З родини. Родини. Зрозуміло. Який розмір цьогорічних виплат ВПО і чи змінюється сума в цьому році? Сума не змінюється, так як і раніше. Розмір допомоги для осіб з інвалідністю та дітям буде у розмірі 3000, а усім іншим – 2000 гривень. От ви зазначили про родину, якщо людина одна переїхала, внутрішньопереміщена особа, вона сама без родини переїхала, то... Тоді буде вона посполучати тільки на себе і звернеться саме за себе. Тобто не торкнеться, що скасується її виплата? Ні. Все, зрозуміло. Що змінилось у поточному 24-му році і для яких категорій? Кому ж скасовані виплати ВПО і чи є якісь винятки? Постановою були внесені зміни, тепер допомогу можуть отримувати громадяни, які раніше від неї відмовилися або втратили право на її отримання, але вони були примусово евакуйовані з території, де почалися або продовжилися бойові дії, або їх було евакуйовано благодійними організаціями, або самостійно вони переїхали. Їм буде призначена допомога на один шестимісячний термін. Також у разі, якщо родина повернулася до покинутого місця проживання і їм теж скасована була виплата допомоги, але у них зруйноване житло, вони теж можуть звернутися до управління і подати документи на цю допомогу. З 1 грудня 2023 року, у разі, якщо звертається особа до нас вперше за допомогою, то і ця особа працездатного віку, але не працює, допомога буде призначатися на 3 місяці, і протягом цих 3 місяців особа должна працевлаштуватися або посприяти своїй зайнятості, стати у центрі зайнятості на облік. У разі, якщо вона протягом 3 місяців цього не зробить, то допомога буде припинена з наступного місяця. Обмеження це не коснеться у разі, якщо доглядають за дітьми до досягнення шестирічного віку. У разі, якщо дитина навчається малолітня онлайн, і це підтверджено документально, у разі, якщо здійснюється догляд за особою з інвалідністю або за особою, яка досягла 80 років, і осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто тепер переселенці мають 3 місяці на те, щоб знайти роботу, так? А інакше їм виплати скасують. Виплати будуть припинені, так. Зрозуміло, дякую. А чи правда, що всім, хто зареєстрований як внутрішньопереміщена особа до 1.08 минулого року, виплати скасують саме з 1 лютого, який попереду? На сьогоднішній день, згідно законодавства, усі, кому була подовжена виплата з 1 серпня 2023 року, в автоматичному режимі, вони її отримують до 1 лютого 2024 року, але це питання, нам дуже багато задають таких питань, воно обговорюється на сайтах і у Мінсоцполітики, і у разі, якщо будуть внесені якісь зміни, ми з вами обов'язково зустрінемося і ще раз це обговоримо.
Будемо чекати, сподіваємось, що вже колись буде прояснено. Поки ніяких змін щодо такої дати немає. Дякую. А скільки у Дніпрі, пані Наталю, зараз перебуває внутрішньопереміщених осіб і яка кількість з них, яких категорій? На сьогоднішній день у місті Дніпро перебуває близько 182 тисяч внутрішньопереміщених осіб, з них 9 тисяч – це особи з інвалідністю і 36 тисяч – це діти. А чи змінилася ця кількість, якщо порівнювати з минулими роками? Так, вона трошки зменшилася. Стало менше. Стало менше внутрішньопереміщених. Чи скасовувались минулого року виплати для внутрішньопереміщених осіб? І якщо так, то скільки таких? В минулому році по рекомендаціям Міністерства фінансів України після проведення верифікації допомога була зупинена громадянам, які мали житло на території, яка не зазначена у переліку, де ведуться бойові дії. Також хто придбав автотранспортні средства, яким менше 5 років, і які здійснювали купівлю валюти і витрати більше, ніж на 100 тисяч гривень. І така кількість – це близько 20 тисяч внутрішньопереміщених осіб, яким виплати зупинилися. Зрозуміло, дякую. А як людина взагалі може дізнатись про скасування її виплат? Де може отримати роз'яснення, чи надходить якесь сповіщення або повідомлення від управління соцзахисту? Ну, якщо допомога була зупинена за результатами верифікації, то ми любими зручними способами цю людину сповіщаємо. Це може бути на електронну адресу, якщо вона була зазначена у заяві, засобами телефонного зв'язку, любими месенджерами можемо надіслати таке повідомлення, але у будь-якому разі, якщо допомога у людини зупинилася, вона може звернутися до управління соціального захисту особисто або зателефонувати і дізнатися, чому так сталося. Тобто причина буде навіть особисто роз'яснена, чому і чи можливо її відновити. Так. Чи... У Мінсоцполітики повідомляють, що допомога буде продовжуватися автоматично на 6 місяців. А що далі? Чи потрібно внутрішньопереміщеним особам йти наново, продовжувати її до управління соцзахисту, подавати документи? Що робити таке? Якщо допомога була вже призначена після 1.08, в який внутрішньопереміщені особи зверталися вперше, то ця допомога їм призначається на 6 місяців. І у подальшому при виконанні певних умов, то майновий стан буде враховуватися, ця допомога буде призначена автоматично і звертатися повторно за нею не потрібно. А тим, хто з початку війни, з самого початку, з перших днів війни отримав статус внутрішньопереміщеної особи і отримав допомогу, то автоматично продовжується? Ну, таким буде призупинена вона з 1 лютого 2024 року, тому що вони вже її отримали після автоматично, вона їм вже була нарахована. Зрозуміло, дякую. Пані Наталю, чи враховуються якісь окремі фактори під час саме нарахування допомоги, як переселенцям, наприклад, постійне перебування людини в Україні, але не у рідному місці, або ж її матеріальний стан? Так, це все зараз враховується. Допомога не призначається і не виплачується внутрішньопереміщеним особам, які звертаються за нею вперше. У разі, якщо протягом 3 місяців перед зверненням або у період отримання допомоги людина здійснила купівлю земельної ділянки, квартири, здійснила купівлю валюти більше, ніж на 100 тисяч гривень, придбано автотранспортний засіб, срок, термін випуску якого, з якого минуло не менше як 5 років, і яка перебуває за кордоном більше 30 днів без поважних на то причин. Тобто ці категорії враховуються, ці фактори. Скасовується допомога для осіб, чий матеріальний стан дозволяє здійснювати суттєві витрати без допомоги державі. От цікаво, як це взагалі відслідковується, яким? До управлінь приходить рекомендації Міністерства фінансів, їх управління відпрацьовує, ну і сама людина повинна протягом 14 днів у разі, якщо у них якісь зміни, які впливають на виплату допомоги, вони нас про це повинні повідомити і сказати, що в них це відбулося, і допомога буде призупинена. Зрозуміло.
Пане Толю, що потрібно зробити переселенцям, внутрішньопереміщеній особі, щоб отримувати виплати, куди взагалі звертатись, які документи треба для цього мати, аби стати на облік? Ну, всі внутрішньопереміщені особи, які приїжджають до нас до міста або переїжджають з одного району нашого міста до іншого, вони приходять в управління соціального захисту населення за фактичним місцем їхнього проживання, приходять з документами, це паспорт, код, свідоцтво про народження дитини і обліковуються у нас, їм видається наша довідка і ми приймаємо заяви на допомогу внутрішньопереміщеним особам. Ми знаємо, що при переїздах часто губляться певні документи. Якщо якихось із перерахованих вами документів немає, що робити в такому випадку людині? Ну, вони можуть звернутися до установ, які ці документи видають, і поновити усі свої документи і звертатися потім до нас. Тобто на виплати можна розраховувати, але вже коли... Але тільки після відновлення усіх необхідних документів. Так. Якщо внутрішньопереміщена особа змінює місце проживання, який алгоритм дій, про що треба знати і не забувати? Ну, людина, коли переїжджає до іншого міста, то вона звертається до управління соціального захисту населення за своїм фактичним місцем проживання. Якщо це не вперше внутрішньопереміщена особа, вона... надає стару свою довідку внутрішньопереміщеної особи, а їй видається за новим фактичним місцем проживання нова довідка і подовжуються виплати внутрішньопереміщеної особи, якщо раніше вона їх отримувала і має на них право. Дякую. Підсумовуючи, будь ласка, наголосіть, хто наразі взагалі має і може право отримувати допомогу як внутрішньопереміщена особа? На сьогоднішній день мають право внутрішньопереміщені особи, які перемістилися з територій, на яких ведуться військові бойові дії, і які занесені до переліку цих територій або знаходяться під окупацією. І вони приходять до нас і... становиться на облік. І головне, щоб вони не здійснили ці заходи, які я вже назвала. Перетин кордону, купівля готівки, так, валюти? Так. І термін, так? 3 місяці лише. Якщо 3 місяці, це тільки ті особи, які працездатного віку, але не працюють. Вони не здійснили працевлаштування або не стали у центр зайнятості. Працездатні особи. І ви зазначили ще, що ті, хто повернувся на території, які там окуповані, так, протягом 6 місяців можуть отримувати виплати, так? Ні, ті, хто повернувся на окуповані, які повернулися до себе додому, втратили право. Це, можливо, території, які вже були виключені з переліку, але потім знову там почались бойові дії, їх примусово евакуювали. Так. Так. І громадяни, які живуть на територіях, де не ведуться бойові дії, але у них, можливо, зруйноване житло, і тоді вони теж можуть до нас звертатися. Так, дякую, зрозуміло. І з 1 лютого ще, можливо, також все зміниться, тому чекатимемо зустрічі з вами, так, щоб отримати чергове роз'яснення. Так. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про скасування виплат внутрішньопереміщених осіб, кого з переселенців це торкнеться. В гостях нашої студії була заступниця начальника відділу прийому громадян по Новокадацькому району Правобережного управління соцзахисту населення Дніпровської міськради Наталія Прокопенко. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4 854. До зустрічі в ефірі.